На мою думку і на думку нашої фракції в обласній раді, безумовно, тут грає велику роль політика, політика провладних партій, провладних фракцій в обласній раді, тому що я не погоджуюсь. Які це фракції? Це фракції в більшості «Наш край», фракція аграрної партії. Я не погоджуюся з пані Ольгою при всій повазі, тому що саме представник фракції «Наш край» є заступник, перший заступник голови обласної ради Валентин Васильович Мельничук, який є куратором управління комунального майна. І то, що відбувалося, я так розумію, відбувалося не за один день, і пан Валентин Васильович безперечно знав, готував ці всі документи, а зараз фракція «Наш край» заявляє, що вони не знали, за спиною відбулася передача в оренду. Ви сказали куратор. Це що означає? Посада? Куратор по функційним обов'язкам, він відповідає саме за управління комунального майна. Ми готові, ми неодноразово чули заяви політичної партії «Наш край», заяви політичної партії аграрної партії. Давайте збирати позачергову сесію. Чому ви про це тільки говорите? Чому ви, що вам заважає зібрати підписи і поговорити, сісти на сесії, сісти на президії, як це ми робимо завжди? Всі питання внутрішні в нашій області ми вирішуємо шляхом обговорення. І ми не згодні з позицією там окремих депутатів. Ми готові обговорювати це питання на фракції, це питання на сесії, але це, на мою думку, якийсь піар перед виборами, мабуть, президента України, і деякі політичні сили таким шляхом хочуть проявити себе там і показати свою позицію.